головні події очима команди UATV. З вами Юлія Татарченко. Моє вітання. За минулу добу на сході України незаконні збройні формування 10 разів порушили режим тиші. Про це повідомив речник штабу АТО Анатолій Стельмах. Рада національної безпеки і оборони схвалила нову військову доктрину, яка визначає Російську Федерацію військовим противником України. Реформа в культурній галузі передбачає реформування всіх сфер. Шановні пані президент, шановні наші поліцейські. Все починається в офсетному цеху. Тут друкують паперову частину закордонного паспорта українця. У 3 столітті до нашої ери при Чорноморські степи почали проникати інші іраномовні племена, яких називали сарматами. Сегодня в Минске встретятся 4 рабочие подгруппы. Также пройдет заседание 3-сторонних групп. Украина получит в долг еще 500 миллионов долларов США от иностранных кредиторов. Совет директоров Всемирного банка одобрил выделение Украине 2-го кредита в рамках реализации политики развития. Реформа. Реформа в культурной сфере предусматривает реформирование всех сфер, в том числе и в театральной. Орест Звонарь, Царь Эдип, Король Лир, Леонид Брежнев, Тарас Бульба, непревзойденный Тевье Молочник. Все это образы, созданные легендой украинского театра и кинематографа Богданом Ступкой. Обвиняя лидера украинских националистов Степана Бандеру якобы в пособничестве нацистской Германии, российские пропагандисты предпочитают умалчивать о том, что на стороне Гитлера воевали многочисленные российские военные формирования во главе с бывшим генералом Власовым.